Лайв-студія на сьомому телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Пакунок малюка повертається. Про це повідомили на сторінці «Пакунок маляти Україна». Цитую, у нас чарівна новина, майже рік матусі України очікували на повернення бебі-боксів. І ось довготривалі тендерні процедури закінчено. Міністерство соціальної політики України оголосило компанію переможця, а перші пакунки вже чекають на відправлення. Починаючи з наступного тижня, пологові будинки та центри соціального захисту у всіх регіонах України отримують бебі-бокси. Логістичний центр заповнений та готовий до відвантаження перших подарунків для новонароджених. Також в Міністерстві соціальної політики України повідомили, що, цитую, укладений договір із виробником пакунків малюка дає змогу закупити 53 тисячі бебі-боксів із загальною економією 63 мільйони гривень для держави. Відмічу, що пакунок маляти – це державна програма одноразової натуральної допомоги сім'ям при народженні дитини, що була впроваджена в рамках політики з підтримки сімей та народжуваності в Україні. Пакунок складається з набору найнеобхідніших речей для немовляти в перші місяці життя. Цю тему ми обговоримо з фахівцем. З нами вже на прямому зв'язку Юлія Нікандрова, начальник міської служби у справах дітей в Одесі. Юлія, ми вас вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаю. Мені дуже приємно, коли ви називаєте мене фахівцем з цього приводу. Я хочу сказати, що для мене це гарна новина, бо я знаю багатьох батьків і породіль майбутніх, які ратували за те, щоб повернути у натуральному вигляді пакунок малюка. В натуральному вигляді, як це було в той період, коли його видавали в пологових будинках. Я була однією з тих, хто отримав пакунок малюка в натуральному вигляді. Там було біля 50 десь найменувань різних речей, які дуже вкрай потрібні породіллям. Тому я також ознайомилася з інформацією, яку опублікували в соціальних мережах. І цієї події я дуже обрадувалася. Я знаю, що на сьогоднішній день є два варіанти отримання допомоги. Це або кошти, або пакунок малюка. Тобто є альтернатива, і якщо вона стосується, ну, скажімо так, більш того, що краще для породілля. Або гроші, щоб вона купила те, що потрібно, або пакунку. Я вважаю, що краще пакунку. І чим особливо сподобався пакунок для вас? Розумієте, 53 найменування, які є на сьогоднішній день у великій коробці, це різний одяг для малюка. Для малюка певної статі. Тобто або ви народили дівчинку, або хлопці народили. І саме для вас готують все необхідне. Це і матрац. І це і комплект постільної білизни, це і бодіки, і там шкарпетки, і ножиці, і гігієнічні засоби. Ну, 53 найменування – це велика кількість необхідних для породіллі товарів, які треба ще за кошти піти купувати. Тобто для тебе зібрали гарної якості товари. Я вважаю, що це велика робота, яку зробили ті, хто створив пакунок малюка. Тобто, яку отримав саме я і такі ж породіллі, які народжували разом зі мною у пологовому будинку, те, що ми отримали, мене дуже радувало. Ось, до речі, щодо якості, були місцями нарікання, якщо пам'ятаєте, і якості, і кількості, і своєчасності, так, що вже іначе і дитина встигла вирости з деяких речей, і вже або деякі речі вже були раніше куплені, бо є в них необхідність, а потім пізніше отримали. Що про це скажете? Я хочу сказати, Міністерство соціальної політики, яке саме зробило альтернативу у вигляді грошей, вони на сьогоднішній день дають можливість обрати. Або ти хочеш обрати гроші, або пакунок. Я хочу сказати, що я навіть і читала, і чула, що якість не всіх задовольняла, але над цим вони допрацювали це питання. Я стикнулася з тим, що я побачила якісні товари.
Можливо, не все. У мене було одне лише нарікання. Це щодо іграшок для малечі. Занадто вони були дуже дешевої якості. Проте я бачила вже інше. Мені здається, що тендерні процедури, про які пишуть в інтернеті, вони пройдені. Я думаю, над якістю всі попрацювали, ми побачимо. Но проте нам сьогодні рекомендують і дають можливість обрати або гроші, або пакунок малюка у вигляді вже товарів. Я тільки... Так, Юлю, все гаразд, зв'язок маємо гарний з вами. Скажіть, а на вашу думку, яким родинам буде корисно отримати цей бебі-бокс? Розумієте, я знаю такі родини, які, по-перше, ми маємо сказати, що всі родини можуть отримати або пакунок, або гроші. Всі без винятку. Якщо якась родина отримує пакунок малюка і їй він не потрібен, вона завжди можна, ну, отримує чи може його передати на благодійність, як вона буде вважати. Я хочу сказати, що соціально незахищена верства населення залюбки прийме такий дарунок, який підготовує міністерство. Тобто ніхто не відмовиться від такого подарунку. Для тих, кому вкрай потрібно товари для дитини, це гарний подарунок. Юлія, і ще хочу, щоб ви прокоментували той момент, що так майже рік не було ось таких пакунків малюка, тому що проходили тендери, так назначався, обирався постачальник якраз цих бебі-боксів. Ну, цілий рік майже не отримували українські матусі та батьки цих пакунків. Про що це для вас говорить? Ну, були ж гроші. Тобто, можливо, було отримати кошти, на які можна було вже придбати необхідні товари. Я думаю, що тут коментувати, ну, з мого боку, нічого неможливо, бо повністю не заблокували це питання. Тобто не повністю спинили, була альтернатива, і можливо було за кошти вже придбати те, що необхідно. Альтернатива ця була. Я вважаю, що те, що повернули саме бебі-бокси, і на сьогоднішній день їх можна отримати на протязі 30 днів, як пишуть, від народження дитини, або через соціальні служби, або в пологовому будинку. От про це треба казати. Я вважаю, що все можливе, що зробили в міністерстві, це все піде на користь. Я вважаю, що правильно було рішення повернути пакунок. Оце точно. Дякую за вашу думку і спасибі, що ви долучились до нашого ефіру. Юлія Нікандрова була з нами на прямому зв'язку. На цьому з вами прощаюсь. До нових ефірів Live Studio.